Україна має вже можливість діставати по більш далеких російських військових об'єктах, скажімо так, більш потужною зброєю, ніж дрони, і такою зброєю, що летить швидше, ніж дрони. Давайте поглянемо на мапу. Мої колеги зараз допоможуть нам у тому, щоб розгледіти назви областей, населених пунктів і в цілому регіонів, які найпершими відчують на собі, що все-таки не надо було і починати. Курська область фактично вся під ударом, потенційно, це так, долітатиме, бачите, саме місто Курськ, там є аеродром, який використовується поки що для ударів по території України, і поки що він є. Подивимось, скільки він тепер протягне. Ми бачимо, що майже до самого Липецька потенційно дістають ракети «Скальп» або ж таки «Шторм Шедоу». Старий «Оскол», який всім вже набрид, суцільний військовий об'єкт. Я, звісно, не маю на увазі житлові квартали, я маю на увазі ту купу мотлуха, яку вони там накопичують. Або, як би сказав Сергій Хлань, скопичують. От тепер уже це слово актуальне. Скопичують там техніку і так звану живу силу. Південніше, здається, у нас Воронеж так розташовується, точно не згадаю. І точно згадаю, що у нас південніше Ростов-на-Дону знаходиться. І от якщо дивитися, наприклад, від південної Донеччини, ми бачимо, що Ростов якраз таки під ударом. Потенційно їхній штаб, з якого оперується вся їхня діяльність брудна і кримінальна на території України, їхній штаб, де сам Герасимов руководить операцією, він теж під ударом. І оце вже, дорогі друзі, просто прекрасно. І на північ, якщо можна, давайте трохи сходимо, подивимось, скільки там до Москви. Якщо 250 чи 290 нам зараз показує кілометрів мапа, не знаю, але знаю, що все одно до Москви поки не дістаємо. Президент Зеленський каже, що нам потрібно дозволити застосовувати саме атакамси для того, щоб бути більш ефективними. І він правий, звісно, тому що атакамси і площі більші накривають, і потужність у них більше, і летять вони швидше, і збивати їх важче. Словом, дійсно, нам потрібно зараз вимагати в американців атакамси. Поки не для того, щоб діставати до Москви. Атакамси, здається, не існує такого атакамса, який міг би дістати до Москви, якщо я не помиляюся. Впевнений, що американці наразі нам його не дадуть. Але все одно 300 кілометрів – це більше, ніж 250, і навіть більше, ніж 290. Та головне – це все-таки ті якості, які я перерахував трохи раніше. Маю на увазі атакамси. Отож, президент Зеленський вважає і переконує, що Сполучені Штати мають дозволити Україні використовувати саме ракети типу атакамс на території держави-агресора. Про це він сказав під час свого спілкування з журналістами в Сінгапурі, де перебуває із візитом. Він подякував Джо Байдену, американському президенту, за те, що той скасував заборону, абсолютно абсурдну, як на мене, і переконаний для більшості з вас також, заборону на удари по території Росії. Ту заборону, яка стосувалася американської зброї, але ж при цьому дійсно обмеження на використання так званих далекобійних систем, вони також мають бути зняті. Тут я не згоден з президентом. Не можна називати це далекобійними системами. Далекобійні системи – це міжконтинентальні американські балістичні ракети, які також могли б бути абсолютно свідомо, мені здається, і без якихось проблем із сумлінням. От росіяни б сказали без зазріння совісті, так? Це те, власне, що я згадував. Так от, можна було би бити і балістичними ракетами по Росії з території США, але, очевидно, цього поки що не буде на цьому етапі війни.